Дерева перемоги. У Кропивницькому висадили дуби на честь українських міст-героїв, які пережили російську окупацію. Символічну зелену алею містяни створили ще торік, тоді перший десяток молодих саджанців з'явився на згадку про міста, які зазнали найбільших руйнувань. Тепер компанію їм склали ще 9 дубів, присвячених Охтирці, Тростянцю, Гостомелю, Бучі, Ірпеню, Мощуну, Бородянці, Сумам та Чернігову, з яких рівно рік тому ЗСУ прогнали армію РФ. Зранку в парку Перемоги кипить робота. Засукавши рукава та прихопивши лопати, містяни гуртом саджають молоді дуби на честь місць героїв російсько-української війни. Дмитро акуратно присипає чорноземом деревце на згадку про хоробрих жителів Бучі. Парубок говорить, що біль за це містечко найсильніший, бо саме воно стало першою столицею кривавих злочинів росіян, які замордували там сотні безневинних українців. Це невелике місто, але все ж таки люди за нього також боролися. Були ж, звичайно, дуже жорстокі такі події, коли розстрілювали. Це дуже так печально. І дерево – це як символ життя, яке ніколи не зламаєте. Тим часом Аліна саджає дуба на честь міста Ірпінь. Про звірства руського миру дівчина знає не з чуток. У перші дні повномасштабної війни була змушена тікати з рідного Миколаєва, який рашисти несамовито рівняли з землею. Незважаючи на страшні руйнування, Аліна вірить, що після перемоги України Ірпінь та інші міста-герої вдасться відбудувати, і туди ворог більше ніколи не повернеться. Я була там, дуже гарне місто, це місто парків, воно нове, там такі багатоповерхівки, ну дуже гарне місто. Мені було дуже його шкода, тому що я там була декілька разів. Мені воно наскільки сподобалося, що я казала, що там буду колись жити. Ну, тобто, дуже шкода була місто. Комунальники розповідають, що дуби для висадки обрали не випадково, адже саме вони історично асоціюються з міцю українського народу. Щоб дерева прижилися, за ними треба постійно і правильно доглядати. Сьогодні ми їх посадили, значить, ще в п'ятницю ми їх поллємо, на слідуючій неділі ми поливаємо два рази в неділю, і так цей полив буде здійснюватися аж до початку жовтня місяця, два рази на тиждень. Потім ще їм ще будуть та саме цей є добрива, які будуть трошки надані для того, щоб забезпечити їх та саме ріст більш якісний. Зелену акцію присвятили річниці визволення міст, що першими прийняли на себе удар росіян. Дуб – це надзвичайно потужне дерево з великою позитивною енергетикою. Якраз це і є символом вічної непохитної української сили, мудрості, твердості характеру. Все це притаманно нашому великому українському народу. Містяни щиро тішаться, адже тепер паркова зона стане ще привабливішою, а молоді дуби увіковічать героїчний опір українців російській навалі. Добре, що то дуби. Вони будуть рости і 100, і 200, і 300 років, і це буде наступним поколінням від наших поколінь. Вони для мене символізують перемогу, кріпость духу і наших збройних сил, і нашого народу. Алея дубів у Кропивницькому налічує вже зо два десятка молодих саджанців символів російсько-української війни. Якщо регулярно поливати, вже за 4 роки дуби виростуть до 5-6 метрів заввишки і стануть візитівкою парку Перемоги, нагадуючи про відвагу жителів міст-героїв. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».